Ей, Оля, дай документ. Кому давати документ? Ваші документи, Олег. Нам прийшло повідомлення, ми виїхали з Бешатько відділу поліції, я старший лейтенант поліції, виїхав на місце по повідомленню, я так розумію, ви мостова Ольга Васильівна, так? Так. По повідомленню цієї жінки. А що тут, як ми зараз будемо всі обставини подальше з'ясовувати? Я сказав, ми тоді припинили роботу тільки до того моменту, коли ви зробили працю, а кому належить дійсно тримати. Якщо... Документи. Ми вам документи предоставляли. Це поліція. Це моє ім'я, я по доручення підписую. Документи всі в наявності. А у вас є документи на це поле? У нас немає. Ну, як у вас є не документи? Я вам показав документи всі. У нас є договір на охорону майна на дуже пліч. А де це майно? Дуже пліч починає. Вони все, дивіться, обгорали нас, лишили. Це їхнє все поле. Вони нас лишили. Обгорали. Вони все збирали. Якої шестеро дітей. Як це таке може бути? Шестеро дітей, і що це? Я маю право. А якщо в неї дітей не було, то її власність. То її власність, питань нема, документи в неї на руках. Державна служба охорони ЗОВ порушує порядок, да, приникає на приватну власність, так, що за роботу. Так, ось договір з комбайном. А написали, що ви проникли на приватну власність? На землю, це не подивлюся. На документи, які у вас є? На приватну власність проникли. Договір другий. Ви заїжджали? Акти. Ось це договор. Дивіться, заяви писали, ми повідомляли його. Представник сільської ради. Заяви. То, що ми не хочемо. Ось державний, ось. Є тут хтось сільської ради, щоб нам розказав? Нам межі. Нам межі. Карту ми бачимо, а от межі. Ну тут вражаються. Це витяг, да, з державного реєстру. Це витяг з державного реєстру. Дивіться, ми орієнтуємося на кадастровий номер, так? Кадастровий номер вже, звісно, нам напоминає карту. Нам треба, я ж, дивіться, на жаль, не орієнтуюся на місцевості. Я не орієнтуюся тим більше на кадастрову карту. Ви землемір? Нам треба якогось землемір. Так, я почав землемір. Дивіться, в нас є карта, так? У нас є кадастровий номер земельної ділянки. Нам потрібно з'ясувати, де вона в натурі, ця земельна ділянка. Давайте так, згідно кадастрового номеру, бачите, кадастровий номер. Воно є все в цьому, в кадастровій карті України. Якщо воно є і приватна власність, написано. Вітати надані громадян мосту В'ячеслав Дмитрович. Ми це розуміємо. Просто ми не знаємо, де оце в натурі знаходиться на землі. В натурі ось то. А чого ви приїхали без карти? Ви ж повинні знати, якщо ви зайшли на цю ділянку, то ви повинні знати, чи є вона, чи належить вона. Я з патрульної поліції. Я можу... Так, чи вона належить, чи не, ага, так, чи не належить. А я вам покажу. Я, наприклад, взяв це, до цього не відноситься. Але я, нема мене це, я витягну. Це кадастрові карти України такі. На жаль, на сьогоднішній день я не можу, дивіться, чуєте, я не можу орієнтуватися всіх питань, і на жаль, на сьогоднішній день кадастрову карту я сьогодні не розумію. Вибачте, я вперше. Може це якось війни з поліції, ну, на жаль, воно так є. Це до мене я поділялася, що на порядок організації, яка має відповідну ліцензію і сертифікат. Є межі встановлені. Так, межі встановлені, розписані всі межі. Є людина, яка може землю, може землю споряти. Це, карті, що це а це їхня земельна ділянка. Я ось до сільської ради. Я староста села. А, то ви орієнтуєте ж? Звісно, я орієнтую. Чого я не орієнтую? Карта.
Так, Васильна, ну скажіть, це іменно на цьому, десь на цій земельній ділянці, де зараз під комбайном? Зараз даю. Іменно на цю, де стоїть комбайн. Ну виберіть мені, щоб ми її подивилися. Держи. Раз, ось, два. Заяви три. Без цієї довідки ніхто не виїхав на цю пошту. Це люди, які мають ліцензію, витягають цю дію. Ви нам показали одну земельну ділянку. Ось одна гектар чогось там. 1,8. 1,8. Я тут слідую. Ось що написано. Землеміра нам потрібно. Землемір вам так само показує. Покажіть ваші документи. Де ваші документи на мою землю? Покажіть, голова колгоспу. Ну так, ми бачимо вашу позицію, ми побачили, так? А тепер хто перешкоджає вам зібранню врожаю? Вони? Ви? Кого? Перешкоджаємо, хто ви плані? Будь ласка, прізвище, ім'я по батьку і хто виявляється по посаді? Генеральний директор ТОВ «Надбужжя Плюс». Так. Дані земельні... Пастух Віталій Володимирович. Так. Дані земельні участки сіяли ми. В зв'язку з тим, що до мене ця людина, як до директора цього господарства, підтверджуючи, які є у вас? Нема в мене документів, що це її земля. Ні, що ви саме сіяли ви. Я зараз привезу. Що? Документи привезу. У вас є документи, то, що посівну діяльність? Звісно, є. Одиниці є, путівки. Точніше, дивіться, посівну діяльність цього річного врожаю здійснювали ви, так? У вас є на це якісь підтверджуючі матеріали, є. Правильно? Є. Зараз агроном привезе в лотерію. По якій причині ви здійснювали? По якій, як ви знали, що ця земля... Договір, коли у вас був розірваний? Ну, все написано. Дивіться, я правильно розумію, ця громадянка був заключений договір оренди земельної ділянки з Надбужжя Плюс, так? Дивіться. Коли закінчився строк чинності цього договору? Тобто, дивіться, давайте розкладемо всі точки. Значить, посівну діяльність ви здійснювали вже на земельній ділянці, яка належить даній громадянці, так? Так. І в оренді на той момент дана земельна ділянка не була. Це було підтверджено державного реєстру, так? З ким не було? З Надбужжям Плюс. Як це з Надбужжям Плюс не було, це дана земельна ділянка? Так ви самі кажете, що в червні місяці. Закінчився договір. Закінчився, у мене в червні місяці. Я приступив генеральним директором 18 вересня. Ви ж її сіяли, ви ж її. Ага, то ви не орієнтуєтеся в цій ситуації. Орієнтуюся. До мене дана громадянка не зверталася, що я забираю землю, чи я писала заяву. Правильно не зверталася, бо вже договір був розірваний ще до вашої чинності на цьому посту. Ви сіяли в вересні, а в мене в червні кончився. А де вона була, як ми сіяли? Вона... Зараз вона бачить, як посіяла, зійшла. Вона не зобов'язана сидіти тут цілий день. Це вона була, розумієте? Цим вона нікому не зобов'язана комусь відчитуватися. Я так тут спала вже скільки. Вона може взагалі не обробляти. Я до тебе якісь претензії маю. Розумієте? На сьогоднішній день це дозволено. Володимир, ви до мене на лавочку приїжджали. Ви знали, що я забрала землю. Був Коля, був ти, Лукасю. Не сваріться, не сваріться, не переходьте на особистості. Ми зараз спілкуємося з вами як громадяни, так? Бо вже тут не зможу. Ви не сваріться, тут все дуже, дуже легко і дуже просто. Я знав, що в мене шестеро дітей, правда? Орендну плату ви мені скільки виплатили за 2 роки? По 2 роки? Скільки виплатили? По 200 місяць? То спитай бившого генерального директора. Що я? Ти зараз генеральний, де я питаю? Ні, спитай його. Я не міг платити тобі 17 мільйонів. Дивіться, то врожай перешкоджаєте. Я вам не розкажи обстановку. Ти юридична особа. Збирання врожаю ви перешкоджаєте, то ми вас і питаємо. Перешкоджаю в тому плані, що посіяли пшеницю ми. До мене дана громадянинка не зверталася, що ось у мене я забрала. Я не об'язана. Технологічний процес продовжується. В зв'язку з тим ми обробляємо землю подальше. А чого ви лишили, обгорали? Всю свою зможемо, я лишила. А можна ремарочку знати? Я бивший директор цього товариства. Це я 10 місяців не працюю, зараз вже 11 місяців пішов. Там то, що каже господарство, мотивує, що невчасно були дані їм це повідомлення чи ще яка ситуація. Всім людям,
які написали заяву про зривання добру, тобто готові самі використовувати землю. А що писати заяву? Ви автоматично розвивається. Да. Але, процедура. Писали, але самі писали, бо так вимагали. Не але не нічого. Процедура державної всі, реєстрації. Дивіться, ми всі виплачували, бо це ще було при виплачував Віктор Володимир розказав, що він не платить, це він просто забуває. Бо при ньому видавалася оренда плата. Бо я 17 вересня звільнився, ще оренду плату не видали. Ні, ти скажи, чого її не платили повністю. Я ж тобі розказую, що не платили повністю. Ти можеш провірити, Віктор Володимирович, пожалуйста, Віталій Володимирович, провір. Да, забувся. Провір, будь ласка, по документах. Ти підписував відомості на видачу орендної плати. Там всім людям видали по 7 350. 200 гривень на оранку городів, 7 150 орендної плати. Люди, які не бажали продовжити договір оренди, їм виплати оренду плату у сумі, запам'ятай, 2170 гривень. Це прямий була, вони мотивують, що вони там буцім не знали, буцім в них відомості вкрали, буцім в них реєстрації нема, ще щось. Чому виплатили ви оренду? Па так само і в мене це раз, так само і зараз передовий. Занижену, так? Да, занижену. Ну, 3%. Якщо, принципі, якщо, да, були, да, якщо ви були сумнівалися, треба було виплатити повну оренду плату, ви кажете, ми не знаємо, ми вам виплатили все як положено. Виплатили 270. Це є прямий доказ того, що... Люди знали, відомо. Це є, я вважаю, на мою думку, як я не поліцейського, я зараз говорю точку зору, а як громадянина України, що це є підставою для звернення у цивільному провадженні до суду. Ні, да. Дивіться, згідно законодавства, да, вони там не порушили, бо вони 3% виплатили. Я це знаю, бо це така практика, де тому що я працював в цьому скарбі. І я на цьому був той так зацікавлений, щоб люди оставляли землю в оренду. Але так складається умови, що я не працюю. Ну, ми всі ж під бомбою, чи вічно нікого не буває. Віталій Володимирович запрацює, хай працює. Так я не кажу, що він не знав. Бо сказати легше, що я не знаю, я не розумію. А коли є факти, розумієте. Які вам точки ще розказати по Чернявських землях? Скажіть, будь ласка. Він розказує, що я не знав. А я вам розказую друге. Чого так вийшло? Чого не давали 7350? В зв'язку з тим, що в нас дуже багато орендарів кругом. Яка схема нашого всього цього виробництва? Анатолій Володимирович давав чого? 350. В зв'язку з тим, що наперед люди, такі, допустимо, фамілій багато, треба, я вам розкажу. По селі хочете до мене в кабінет, прийдете, я вам покажу документацію, як скуплялася на зв'язку, яка не мали права купляти. І виходить так, один фермер додає до нашої землі 5 тисяч гривень, незаконно, 5 тисяч гривень додає, возять солому попідкати, оці всі, що в окрузі, дуже багато. Нас землі, щоб ви знали, скупили всякими путями, і Олександр Іванович добре знає. Так чи ні? Скільки нас землі люди скупили? Нас взагалі не купили ні одної фермери. Взяли просто довгострокову оренду. Дивіться сюди, почекайте. Давайте це зараз підійдемо. Ви не починаєте з директорів, а давайте почнемо з тих людей, яких я знаю в пределах 30-40. Я нікому її не продала, я обробляю сама. За тебе я ніч не кажу. Все, в мене діти не обробляють. Мені не треба, що ти мені тут об'ясняєш. Ти мені об'яснив, що ми прийшли. Ти хочеш виступити? Будеш виступати. Я ж тебе не зачіпаю. Значить, дивіться, яка ситуація по Чернявці. Чому воно так дійшло? У нас дуже резко написав заяву Олександр Іванович на звільнення. Юрист Ліля забув по баті Іванівна. В зв'язку з тим, що в нас фермера Пешко давав 250 по якій причині? По тій причині, що люди наперед була домовленість з усіма орендарями цими. І доплачували люди по 5 тисяч, по 6 тисяч, хто тільки зміг. Для того, щоб бути стопроцентовано уверен, що це буде земля у 2021 році його. У мене дуже є багато фамілій. Хочете звернутися до мене як кореспондента, як всі. Я вам розкажу, як в Чернявці продавалася земля. Всіма особами, в тому числі і високопосадовцями. Все скуплялося. Давали по 10 тисяч гривень, по 20 тисяч гривень, по 40 тисяч гривень на 49 років. Оформлялася земля натурально. Без всяких поділок, без всяких. Люба людина може подивитися документи і сказати, люди добрі, ви до цього нічого не маєте. Отак розвалили в Чернявці землю. Хочете, сідайте за мою машину, я вас покажу ті землі, де забрали люди землю всякими путями, і що вони на сьогоднішній день виростили. А тут, так, 10 років влажувалися, мін добре, Олександр Іванович знає сам, скільки вносилось добре, яка оранка була, яке відношення до землі, та й мною видно тут. Що ця пшениця десь по 52 центнери гектар здасть добре. Що люди ці все поняли? Предлагав я розрахуватися з Олею грішми. В кінці, да. Наголошую, в кінці. Оля, ну яка різниця велика, в кінці? Велика,
Так як звернулися, так я вам кажу. Розрахуватися за ті роки, що її не дали, і за цей рік розрахуватися за цю землю, лише зібрати цю земельну ділянку і цю, тому що ми внесли дуже багато коштів. Пшениця у нас ця дає по 52 центнери, по 53 центнера з гектара на сьогоднішній день. Ці люди посчитали. На сьогоднішній день пшеницю беруть по 6 тисяч, 6 тисяч 100. Вона посчитала, що візьмеш з 4 гектарів, образно говоря, 20 тонн, по 6 тисяч, 120 тисяч гривень. Чого її не скакати і не лягати поперед села? Я не лягаю. Оля, дав би Бог, щоб ти така хазяйка була всю жість. Це моя власність. Я розумію. Сьогодні ми зобов'язані цю пшеницю, так як ми посіяли. Зобов'язані, напишемо документи всі в міліцію, так як полагається. А то, що в нас несправедливість робиться, це ще будеться міліція їздити до нас дуже довго, в зв'язку з тим, що землю в Чернявці розібрали. Хто тільки не хотів. І буквально за останні 2 роки. Захотіли продати. Що ви продали землю? Кошти зараз повезу до цієї людини, щоб ви почули самі, і ви щоб почули, і ви розказали всім людям, не то, що написали тільки в інтернеті, і послухали одну сторону. Я поважаю Олексійовича, поважаю Сашу Постоловського, я всіх поважаю, Олю поважаю. Ну діло не в повазі, а діло, що в нас розібрали всю землю. Зверніться в сільську раду, і спитайте, хто саме більше податку заплатив із бойовиків, з сорочарів. У нас було це так. Більше землі, це платить більше. Саш, я ж нічого не кажу. Лиш мені дуже обідно то, коли до мене приходять люди, конкретно продали землю, конкретно, за 1200 доларів. Треба назвати фамілію. Я назву. Хочете побачити ці документи? Почекай, я по суті говорю. До чого воно це все дійшло? Причому тут моя земля, я не можу поняти, по суті, хто продав землю, хто не продав. Сім землі, колгосп розібрали. Причому тут моя, комбайн стоїть, в мене простой. Ферми розібрали, я платити гаражі не буду. Розібрали, ти, Оля, перша мені кажеш, не було нічого, при тому не було лучшого. І то, а як може бути лучше, як ми всі сільські жителі? Бо щоб ви робили все по закону, почекайте, а не прикривали свої задниці, то було б нормально людям і вам. От і які все свої задниці? Отак, ти свою прикриваєш, ми почуємо. Ми говоримо по суті, а ти говориш свої задниці. Я на ваше не лізу, все. Треба вам, я вам покажу і розкажу все, що тільки хочете по поводу землі. Чернят, скажіть, власне, скільки зараз людей вас, у якої кількості людей ви орендуєте землю на сьогоднішній день? За 1000 чоловік. Скільки вже розірвали з вами договори, чи закінчилися договори? В пределах 180 чоловік. Вони якось пояснюють, це тільки закінчення договору, чи були якісь інші причини розірвання? Інші причини були. Чому? Причини були в тому, що вони наперед домовлялися з людьми. Є в мене такі зараз люди по списку, які 3 роки до 21 року, образно говоря, Товна Дужа Плюс в оренді держи землю, але вони вже заключили наперед на тих 3-4 роки з тою особою договір, нелегально, прям казати так. Він їм додає гроші, солому, все, що треба, пшеницю, як треба. Іванич, як ти бреш? Я не додавав, я не додавав. Як це говорю, що, бо я вам розкажу. То з усіма я вибачаюсь, я переб'ю вас. Ні, це ви собі відбанеш, ти не хочеш, щоб я грязь виніс. На мене стільки вже налили. На мене стільки вже налили. Я доволі нічого не маю. Ми посіяли. Дивіться, якщо ви нічого не маєте, чуєте? Хай можна розрахуватися з цією людиною, зібрати свій урожай, з людиною розрахуватися. Вона категорично пізно. Як це пізно? Сьогодні не пізно комбайна наняти. Ну раз так вийшло, треба як йти на уступки. На уступки ніхто не йде. Ну я не знав, Оля, я тут чесно кажу. Техніка, ось людина ти мені сказала вже тоді, як пшениця була посіяна. Подавайте на суд. А ми як коли виривали, не знали тут. Да, як коли виривали, тут я коли не виривав. А там, де далі забучав, все ж це внесі прийдуть нищити. Тут виривали теж, коли. Дивися, Оля, ти коли вибивала ці коли? Почекай, я розумію, які документи? Тут питання питають. Я по-людському тебе питаю, коли ти вибивала ці коли? Я вже був директором, це ясно. В якому місяці, в якому році? Ну я ж подивися, якщо тебе я тебе не просив, ті документи не дав. Я хочу мирним путем рішити це питання. У вас зараз немає документів на цю земельну ділянку. Є в цій жінці, так? Ви не хочете, щоб вона тут збирала? Дивіться, яке. Ми хочемо своє зерно зібрати ми. На моєму полі вони хочуть зібрати. На моєму полі. Заплатити їй всю відшкодування.
Дивіться, якщо зараз ми будемо довго тут корені, то цього зерно ніхто не збере, бо воно все сипеться і буде на землі. Давайте, якщо не є документи, не є законні підстави, що це її земельна ділянка, вона збирає це все зерно, а ви звертаєтесь відносно неї з цивільним позовом до суду, ваше підприємство, і відсудіть собі як і матеріальну, так і моральну шкоду, якщо вона вам завдана. Сирена, ти ж прямо дивіться сюди. Я, в принципі, нічого проти не маю. Я ж не буду скакати. Я просто питаю. Мені машину треба зважити, фотографувати, знати важкість. Вона ж ця озерна, раз на таке пішла. Я ж не буду з нею битися. Це проста людина. Ніхто не каже, ми живемо в 21 віку столітті. Мирним путем вона не хоче. Ми вперли цілі землі, де буде мою землю. Це все треба зафіксувати, зважити. На підставі чого ви маєте на мою ділянці? Ну чекай, це наше зерно. Ми сіли, то вона дуже плюс. Зерно сіли. Показуй в суді, я тобі тоді предоставлю. На що ти предоставиш? Що ти предоставиш? Оля, що ти предоставиш? А що ти? Ні, мені треба сіно. Раз я тут поліція, хай зафіксують. Це моя власність. Ні, ну це не твоє зерно. Я нас кожу про пшеницю, що наша пшениця. Знаєте, я вам скажу, це як у простоквашину телятку. Корова родила, оце так само. Це аналогічно. Дивіться, на сьогоднішній день у вас немає жодних підстав для того, щоб перешкоджати руку і подальшому опрацюванню цієї техніки. Так, нехай вона, я думаю, буде правильно по закону. Це ж поки документів немає, що це ваше. Напишіть, що вони мені потолочили. Вони там загналася нива і потолочили. Я хочу заяву. Ну як це? Мене я все фіксував, що вони загналися на моє поле. Потолочили, комбайна спиняли. Я не буду платити. Яка людина вклала з нами довідку на надання послуг. Я можу показати. Ми надали їм комбайн. Ми сказали, що ми лишилися. Ми надали їм комбайн по договору. Вони повинні нам тут розрахуватися. Така ситуація майже була, як ви знаєте, що буквально дві неділі назад із нашим господарством. Але нічого не вийшло. Є ухвала суду, по якому повернуто і зерно, і комбайн, і так. Це не. От договір з комбайном. Будь ласка. Це моє, віддайте ви це моє. Я хочу нормальні людські відносини. Якщо ви хочете за насіння, скажіть, що ви за насіння. Дякую. А з другої сторони там? Стоїть, а усі землі, які... Це колгоспні. Це колгоспні, так. Вони нас замолотили і обгорали, і лишили нас. Це теж Надбужа Плюс, так, обмолотило? Так, да, це Надбужа Плюс обмолотило нас. Це нас. У мене є доказательства, як вони молотили. Я знімала все, як вони нас лишали. Все, я все фіксувала. Якщо б це їхнє було, чого вони зразу не молотили, а лишили нас, обгорали. Ну, звичайно. Ну, вони ніяких документів немає. То, що вони підробили, там все поробили, то все, хай собі роблять. А скарги від суду, до суду позову були від них на вас? Ні, не було. Нічого не було. Не було. Була заява, то, що я краду поліцію, то, що я краду в них зерно. Ну, я предоставила документи і ніякої відповіді мені так і не прийшло. Це те, що на минулому тижні, так було? Там, де заарештували комбайн і... Ні, це за це. Це за це. Це. За це моє. Зараз знаходимося в селі Чернятка, це Берчицький район, де два суб'єкти сільського господарювання не можуть вирішити право власності на врожай. Тобто це врожай зернових. За словами генерального директора ТОВ «Надбужа Плюс», вони засіяли, але станом на сьогодні це вже не їхня земля. Тобто вони її в оренду навіть не користуються правом на оренду на цю землю. Але, за їх словами, врожай їхній. Ми так само в нас
кабан. Ви знаєте, кабан ніхто не може. Ми його посіяли, він залишив. Ми його обібрали. Він запрямив здоров'я. Так його обібрали, ми зібрали його. Що діяли, ма? Таке треба бабулити. Це не власне. Ну, це стадій до мене. А вони що є? А вони по закону треба піти зараз справу, що вони хто їм дав право лізти на приватну територію сіяти. Є заява. По закону, якщо вони мають перед посівною, то я цю задачу пройшов. Повинні перевірити, які договори в них зареєстровані, які, аж тоді тільки маєш право сіяти. Не маєш права сіяти просто на гарах. Да. А то, що на грапа посіяти, це воно так вийшло. Посіяли до наших. Завтра посіють, вони зараз знову посіють, знову на рік наші. Це через два роки до наших. Я знаю цю тактику. Якщо виходить таке, якщо. А вдруг там що? Це ж а на вось. Це так сказав, їм, да. Сказали на вось, що не да. Має бути, бо я цю ситуацію пройшов. Ну це на вось це пешка. Червень. Скажіть, Станіслав Олексійович, да. А те, що ви казали, що там оце представники Надбужжя Плюс, вони там відгородилися. Ні, то не покажу, я вам покажу. Я спеціально взяв. Ага. Держкадастру витягнув карту, покажу, що все є. Землі комунальних. Я зрозумів. Те, що ми говоримо за врожаї. Яка приїхала і попередила, що я